Доброго дня, шановні колеги! Дозвольте щиро вітати вас у школі лідерів ефективного управління, організатором якої є кафедра менеджменту, публічного управління та персоналу Західноукраїнського національного університету. І сьогодні в нас розпочинаємо другий цикл школи лідерів ефективного управління. І сьогодні у нас в гостях спікером виступає Юрій Іванович Данько, проректор з наукової роботи Сумського національного аграрного університету, доктор економічних наук, професор, лауреат премії президента України для молодих вчених і наш добрий друг. А дозвольте насамперед для вже офіційного відкриття другого циклу школи надати слово завідувачу кафедри менеджменту публічного управління та персоналу Західноукраїнського національного університету, доктору економічних наук, професору Михайлу Михайловичу Шкільняку. Будь ласка, Михайло Михайлович. Всім доброго дня. Ми раді бачити вас сьогодні на наших заняттях в школі ефективного лідера. І нам приємно, що крім наших практиків, наших представників органів влади, до нашої школи долучаються відомі науковці з інших вузів України. І це приємно, тому що наша школа, вона направлена на практичний бік наших занять, наших знань, підвищення компетенцій наших студентів. А з іншої сторони, ми хочемо почути ще й інших науковців з інших вузів, як вони ті чи інші проблеми розглядають в себе, під яким кутом зору і що нового є в їхніх наукових здобутках. Тому, пане Юрію, ми раді сьогодні вас бачити, і я думаю, почуємо і будемо задоволені тим. Я вже наперед кажу, тому що мені Григорій Леонардович розказував так гарно, багато. От і ми раді, що до сьогоднішнього заняття в нашій школі долучаються і представники інших вузів, інших регіонів. Ми завжди для вас відкриті. І будемо раді бачити на всіх заняттях не тільки професорсько-викладацький склад інших вузів, а хочемо і будемо, я думаю, з вашою допомогою бачити і ваших студентів. Тому я думаю, що сьогодні можна, Григорій Леонардович, пане Юрію, приступати до виконання нашого завдання в рамках сьогодні нашого навчання в школі. Дякую, Михайло Михайлович. Ну, сьогодні в нас Юрій Іванович проведе тренінг піар-особистості, а я згадаю таку невеличку історію, як дуже-дуже давно, скільки Юрій Іванович років? Включи звук. Звук включи. Ага. Уже років 15. Років 15 назад Юрій Іванович, я вам знайду обов'язково до кінця нашої зустрічі фотографію, приїхав такий без вуси, без бороди в Тернопільський національний економічний університет на конференцію молодих вчених. Ще тоді навіть не був кандидатом наук, лише аспірантом. Але скільки за цей період він встиг зробити? Чому? Тому що він поставив чітку мету забезпечити розвиток своєї кар'єри. І сьогодні Юрій Іванович з нами поділиться секретом, як можна забезпечити розвиток і рекламування своєї особистості через технологію піар-особистості. Будь ласка, Юрій Іванович. Дякую, шановний Григорій Леонардович, дякую, шановні колеги. Зовсім для мене такий не зовсім звичний формат. Я не зовсім люблю онлайн-режим, я люблю спілкуватися з людьми вживу, але виключно для вас, Григорій Леонардович, я сьогодні зробив виняток. Ну, Юрій Іванович, а ти 100% не приїхав через свою зайнятість, правда? Да, є така справа, завтра і післязавтра, і післязавтра, 6 захистів дисертації, я ще голова спеціалізованої вченої ради. Але коли ми обговорювали
Коли обговорювали тематику моєї сьогодні лекції чи тренінгу, я навіть не знаю, як це правильно назвати, те, що я буду сьогодні робити, ми зупинилися на піарі особистості. І я попередньо... Чекай, прошу вибачення, пані Уляна Музика, ви підняли руку, хотіли щось сказати? Будь ласка, пані Уляна, включіть звук. Не чути вас, звук включіть, будь ласка. Це випадково зараз. Ага, добре, добре, добре. Ага, прошу вибачення, так. Будь ласка, Юрій Іванович, прошу вибачення. От, і коли ми виговорювали, коли я побачив назву вашої школи, яка буде проходити, да, і коли ми почали говорити про тематику мого виступу, що б я міг представити, ну, я ні секунди не сумнівався, що я буду говорити якраз про піар, про public relation і про піар, саме піар особистості. Звичайно, я пожартував, що моя дружина буде заперечувати це. У мене дружина – директор офісу промоції в університеті. Вона каже, що чи ти не професіонал, я професіонал, дипломований, я маю говорити на цю тему. Але все-таки сьогодні це буду робити я. І мені ще імпонує, знаєте, коли... Григорій Леонардович оголошення виклав, що я буду читати таку лекцію. Мені зателефонувала Ганна Яківна і каже, я порекомендувала своїм студентам, я на той момент ще не готував лекцію, вона говорить, я порекомендувала своїм студентам взяти участь в цьому заході, тому що, каже, знаю точно, що буде весело. І я, звичайно, не міг підвести своїх друзів із Тернополя, із Дніпропетровська, тому з Дніпра, тому буду намагатися сьогодні зробити досить таки цікаву, веселу презентацію. Можливо, вона буде не зовсім в тому форматі, як ви звикли. Це не буде наукова доповідь. Це буде автобіографічна моя така доповідь стосовно того, як займався піаром особистості я. Як це я робив в своєму житті, і яких висновків я досяг. І, можливо, це буде комусь корисним. Це не є догми, це не є правила, які обов'язкові для наслідування. Можливо, хтось це застосує, і в нього це не вийде. Можливо, хтось не застосує, можливо, хтось скаже, про що ти взагалі говориш, кому це цікаво, ми витратили там годину свого часу на непотрібні речі. Можливо, буде і так. Але той шлях, який я пройшов, я думаю... Він правильний, він цікавий, і він може бути для багатьох прикладом. Знаєте, є такий пан Михайло Поплавський, ректор університету культури, який говорить, скромність – перший путь к нищете і безізвісності. Так от, я в житті намагаюся дотримуватися в розумних мірах цього правила, тому що коли ти сам про себе не будеш говорити хорошо, то навряд... Ну, чи не навряд, але немає впевненості, що хтось про тебе щось скаже. Тому така сьогодні автобіографічна довідка для вас про те, як я жив, працював і до чого це призвело. Григорій Іванович, можна я презентацію? Я вже дав, Юрій Іванович. О, дякую, дякую тобі, друже. Якщо моя наукова кар'єра, початок моєї наукової кар'єри почався саме з Тернополя, з Тернопільського національного економічного університету, де я зробив свою першу доповідь на науковій конференції, то моє життя почалося з маленькому селі в Перехрестівці в Сумській області в Роменському районі. Але попередньо хотів би сказати, що якщо ми говоримо про піар особистості, то, на мою думку, в назві цієї лекції ключове якраз не піар, а ключове особистість. Тут є доктори наук, є кандидати наук, беруть участь, і ви чудово знаєте, що предмет дослідження, він має виражатися в назві самого дослідження. Якщо ми говоримо про тему дисертації, то в цій темі
кожне слово має нести змістове навантаження. Правда ж, Григорій Леонардович? Так, так. У нас зазвичай прийнято, що ми можемо додавати там кучу попередніх слів, теоретико-методичні, теоретико-методологічні. Можемо в кінці додавати кучу слів в умовах транзитивної економіки, в умовах глобалізації, не беручи до уваги, що ці всі слова мають нести конкретне наповнення. Так от, говорячи про піар особистості, я глибоко переконаний, що ключовим все-таки являється особистість. І коли є особистість, коли людина змогла сформуватися як особистість, то піар є обов'язковою компонентою цього розвитку. Якщо, тому що особистість неможливо сформувати без суспільства. Особистість формується під впливом суспільства і як реакція суспільства, а для того, щоб її отримати, повинен бути використати дуже цікавий інструмент, який називається закордонним public relations, а у нас прийнято його говорити, що це зв'язок з громадськістю або зв'язок з суспільством. І сьогоднішня моя доповідь, вона побудована таким чином, що ми говоримо не лише про піар, а ми говоримо про те, як відбувається шлях формування особистості, що для цього потрібно робити. Так от, повертаючись до мого дитинства, да, я вже сказав, що я народився в маленькому селі Перехрестівка в Роменському районі. Як ви думаєте, чому тут зображений цей уазик гарний? Ну, ти, певно, таким їздив в дитинстві. Я був сином главного агронома. І він їздив на такому от УАЗіку, мій батько. Головний агроном, ви всі добре знаєте, що в селі це одна з ключових професій. Але коли ти ходиш у школу, то ти директорський синочок, грубо говорячи. І тобі потрібно використовувати всі інструменти, всі важелі, всі важливі для того, щоб в цій ситуації не стати або ботаном, або піти наперекір своїй долі, да, там, і не виправдати сподівання своїх батьків. Тим більше враховуючи, що це було село 90-х років. Я чому про це говорю? Тому що уже тоді необхідно було задуматися, і я сьогодні ж у нас дуже багато студентів, дуже часто перед студентом і перед школярем стоїть вибір, як себе повести в тій чи іншій ситуації. Формування особистості відбувається ще з шкільної лави, і дуже багато таких зовнішніх детермінант, зовнішніх чинників, які здійснюють вплив, які можуть повернути долю людини в той бік, в який вона навіть не очікує. І якщо людина не буде сама хазяїном своєї долі, то можуть статися невиправні речі. Так от, я б існував в такому середовищі, і я зміг знайти вихід. Я закінчив школу золотою медаллю, мені дуже добре давалися всі дисципліни, я знайшов вихід. Я, приходячи в школу кожного ранку, залишав на столі зошиток з виконаними уроками. Да? От я з дому зробив уроки і залишав ці уроки на столі. Сам виходив класу. Всі бажаючі могли списати те, що я писав у цьому, все, що я написав у цьому зошиті. І того я не можу сказати, що мене дуже любили в школі, але в той же час поважали за те, що я так допомагав їм. Інша ситуація, коли я вступив уже до університету. Це був Сумський національний аграрний університет, де я навчаюся і цього, і зараз. В Сумському національному аграрному університеті на той час відкрилася нова модна спеціальність, яка називалася менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. У нас на потокі із 100 чоловік 29 були золотими медалістами, а 30 були дітьми керівників різного рівня, директорів заводів, директорів магазинів, директорів головних бухгалтерів ринків і так далі. Ви можете думати, як зможете зрозуміти, який це був перехід ментальний, скажімо так, від села, де ти син керівника,
в зону, в університет, де поруч з тобою знаходиться золота молодіж. І потрібно було використовувати зовсім інші інструменти для того, щоб вижити і в цій ситуації, і отримати якісь певні дивіденди, сформуватися як особистість. Я хочу вам сказати, що із 100 чоловік, які були набрані на менеджмент зовнішньоекономічної діяльності, акредитовано було в розмірі лише спеціальність 10 чоловік. 10 отримали диплом менеджера зовнішньоекономічної діяльності, я був серед них. Чому? А тепер переходимо до того, про що я говорив безпосередньо до піара особистості. Перше. Золоте правило, яке я засвоїв із шкільної лави, із університетської лави. В першу чергу ми ті, ким ми хочемо бути. Я говорив про багато варіантів. Можна було залишитися в селі, можна було стати менеджером зовнішньоекономічної діяльності, можна було піти з університету, можна було не піти за течією, можна було приєднатися до золотої молоді, можна було не приєднуватися до золотої молоді. Я переконаний, що кожного дня студенти стикаються в своєму житті із подібними варіантами для себе. Але я вважаю, що і переконаний, не лише вважаю, я переконаний, що ми ті самі вибираємо для себе своє майбутнє. І якщо ми зможемо поставити для себе чіткі цілі, то ми зможемо цих цілей досягти. Я по презентації ставив такі невеличкі картинки із Марвела. Дуже я сподіваюся, що, можливо, хтось також любить ці фільми. І якщо ми згадаємо там «Залізна людина» і діалог «Залізна людина» і «Капітана Америки», коли то я задаю питання, хто ти без свого костюма? І залізна людина відповідала: геній, мільйонер, плейбой. Тобто він міг бути залізною людиною, міг бути тим, кого я назвав, і він сам вирішував, що йому робити. Тому перше правило, яке б я хотів, щоб запам'яталося, це ти вирішуєш, ким ти маєш бути в подальшому. Наступне, що золоте правило, яке б я хотів озвучити, це не обов'язково, щоб тебе любили. Головне, щоб тебе поважали. Знову ж таки, ті, хто списував із цього зошита, який я залишав, і ті, хто мене бачили потім в університеті, які зі мною спілкувалися, які були конкурентами, так відбувається в житті кожної людини, вони дуже часто лише показують своє відношення, насправді це відношення неправдиве. Один мій знайомий говорить, що люблять тебе по-настоящему тільки твої родні, всі остальні тебе терплять. Можливо, і так. І таке правило побудови свого місця в середовищі, що якщо ти будеш орієнтуватися на те, що тебе будуть любити, то навряд чи досягнеш успіху, тому що ніхто так просто любов не розкидає. Тому головне, щоб поважали. Не обов'язково, щоб боялися, але щоб головне, щоб поважали. І я думаю, що саме повагу можна визначити як показник особистості. Якщо людина розвивається як особистість, то основною категорією, яка вказує на його існування в цьому середовищі, що вона досягла або може збалансовану розвитку населених. Так, так, шановні колеги, будь ласка, мікрофони. І якщо ти досяг розвитку, то як особистість, то критерієм цього може бути повага до тебе. Відповідно, на мою думку, як я вважаю, справжня особистість для досягнення своїх цілей, вона для того, щоб стати особистістю, для того, щоб бути, вона має визначити для себе ряд критеріїв, ряд характеристик, які будуть допомагати їй у подальшому житті, у подальшому розвитку. Перше – це цілеспрямованість.
Якщо людина не ставить перед собою ціль, якщо не бачить вона конкретну меті, ту, яку, якою вона прагне досягти, то дуже важко взагалі говорити про її подальший розвиток, про подальший розвиток особистості. І дуже часто говорять про це. Взагалі я хочу сказати, що у нас дуже мало людей, які вміють визначати свою мету. І дуже часто ці люди, навіть займаючи керівні посади, вони не бачать конкретної цілі, якої вони повинні досягти. Дуже часто це все абстрактно, обтікаємо, але не конкретно. Я глибоко переконаний, що якщо людина навчиться визначати цілі, хай це будуть маленькі цілі, хай це будуть цілі не глобальні, але ці цілі мають бути конкретні. Якщо людина научиться їх досягати, формулювати і досягати, то в подальшому вона зможе досягти і успіху. Не зовсім правильно, або навпаки, зовсім неправильно путати цілі із мріями. Дуже часто люди не розрізняють, чому заключається ціль, де закінчується ціль і де починається мрія. І тому, коли з'являється таке нерозуміння, то людина не може побудувати план дій, які йому будуть сприяти для досягнення цієї цілі. Знову ж таки, картинки я використовую, да, от, наприклад, Танос, він завжди знав, чого він прагне досягти. Він прагне досягти балансу у планетарному масштабі, а для того, щоб досягти балансу, йому потрібно вирішити ряд завдань. Ну, в його випадку знищити половину людства. Але це був конкретна ціль, і були поставлені, розроблені конкретні плани для її досягнення. І це не мова не йде про підприємство, про одиницю, це про розвиток конкретної особистості. Людина повинна знати, чого вона прагне. Сьогодні я хочу стати отримати вищу освіту. Це ціль. Коли я досяг, отримав вища освіта стає інструментом, а цілі вже зміняться. Я хочу отримати гарну професію. Да, я досягаю цієї цілі, і освіта стає для мене інструментом. Якщо я досяг, отримав ту професію, яку я хочу, і працюю на тій посаді, яку я хочу, я ставлю вже цілі по досягненню певних результатів, коли на своєму робочому місці. Ну, так я бачив це в своєму житті. Наступне, що необхідно для особистості, на мою думку, це індивідуальність. Навіть якщо ти страшний єнот з автоматом, і в тебе більше немає чим відрізнитись, ти повинен вирізнятися за рахунок цієї індивідуальності. Людина має бути цікавою, людину мають сприймати. Для того, щоб людина була цікавою, у неї повинні бути якісь ознаки, за допомогою яких людина відрізняється від інших. Це можуть бути почуття гумору, це можуть бути професійні якості, це можуть бути якісь інші якості. Але ця індивідуальність людини, вона повинна бути помітною. Індивідуальність або унікальність. Знаєте, коли ми працювали над розробкою піар-стратегії нашого університету, ми одним із таких лозунгів для нашої діяльності говорили якраз, що SNAU, SUME National Agrarian University, буква U, яка закладена в нашій абревіатурі останній, University, вона ще може інтерпретуватися як unique, унікальність. Тобто це те, що необхідно для того, щоб вирізняти. Боже, Ксенія Валеріївна, доброго дня! Я радий вас бачити. Так. Наступна ознака, яка, знову ж таки, на мою думку, необхідна для справжньої особистості, це професіоналізм. Людина має бути професіоналом своєї справи. Саме професіоналізм вирізняє людину із
поміж інших. І якщо людина вміє займатися своєю справою повноцінно, якщо це і стане його професіоналізм, стає його особливістю, то це є такою досить гарною перевагою для цієї людини. От на малюночку знову ж таки можна бачити Соколіний глаз, один із персонажів Марвел. Один із небагатьох, в якого не було взагалі ніяких унікальних, нестандартних для людини якостей. Він був звичайною людиною. Але він був професіональним стрілком і умів професійно стріляти. І це робив, і за рахунок своєї за рахунок свого професіоналізму, він міг бути в команді, міг працювати і бути корисним. Це наступна необхідна ознака для справжньої особистості, для того, щоб бути особистістю. І це такий дуже важливий чинник, за якого можна популяризувати себе, піарити, як модно говорити, да, себе. Якщо ти справжній професіонал своєї справи, то ти можеш використовувати цей інструмент. Наступне – це успішність. Пам'ятаєте, я говорив про те правило, що тебе можуть не любити, але повинні поважати. І якщо людина успішна, то якраз буде відбуватися така ситуація. Як правило, успішних людей не зовсім люблять, дуже часто їм заздрять, але успішних людей завжди поважають, навіть якщо цього не визнають. І успіх, він буває різним. Успішним можна бути за рахунок певних там фінансових показників, успішним можна бути за рахунок професіональних показників, успішним можна бути за рахунок сімейних показників, да, там, чи інших, але цей успіх, він має бути конкретно вираженим. І в чому ще перевага успішності? Успішність приносить людині задоволення. Якщо людина успішна, в першу чергу вона це відзначає сама для себе. Да? Там, ти досяг якоїсь мети, ти досяг в цьому успіху, ти реалізувався і реалізував те, що планував. І це вже получаєш той необхідний набір ендорфінів, необхідний набір позитивних емоцій, які дають тобі можливість продовжувати свою роботу. Те, для чого ти робив, те, до чого ти йшов, те ти того досяг. Наступна із характеристик – це системність. Колись, я вже говорив про це, я робив свою першу доповідь в Тернопільському економічному національному університеті. А, ні, тоді навіть вона ще називалась Тернопільська академія народного господарства. Там. От, робив свою, яка називалась системність та комплексність використання елементів маркетингу. З того часу нічого не помінялося. Я і зараз вважаю, що для того, щоб досягти успіху в будь-якій системі дій, незалежно від того, що ти робиш, будуєш там своє особисте життя, чи будуєш, розвиваєш університет, чи відкриваєш фірму, чи так далі, ти повинен діяти завжди системно. В тебе повинна бути чітко виражена послідовність кроків і дій, які ти повинен робити. І якщо якихось із цих дій немає, да, якщо якісь елементи відсутні, то навряд чи система буде працювати, не говорячи вже про те, щоб забезпечити повну синергію. На жаль, дуже багато, реалізуючи там якісь маркетингові стратегії і власного розвитку, реалізуючи маркетингові стратегії розвитку університету, цього не розуміють і вважають, що да, там, якщо використали якийсь один елемент, ну, от, наприклад, беремо, да, там є університети, які впроваджують маркетингові стратегії. Вони вважають, що якщо вони розмістили рекламу, то це вже достатньо для того, щоб університет був успішним і щоб реалізувати свою маркетингову стратегію. Без досліджень, без побудови планів, без якоїсь там іншої орієнтації на успіх. От, одним елементом не можна цього забезпечити.
Те саме стосується і в особисте формування особистості, забезпечення особистого піару. Якщо хтось думає, що написавши один пост у Фейсбуці там чи виступивши один раз на конференції, можна сформуватися як особистість чи забезпечити власний піар, то це помилково, тому що для цього потрібно дуже багато кроків, і ці кроки мають бути системними. Вони повинні починатися з мети, про яку ми говорили, да, і закінчуватися конкретним результатом, якого прагнуть досягти. Крім того, для того, щоб людина розвивалася повноцінно, вона сама має бути системою і системною. Тобто, якщо людина не успішна в якомусь одному напрямку, да, там, в особистому житті, але вона намагається побудувати там свою професійну кар'єру, то знову ж таки система не буде повноцінно працювати, тому що будуть певні дефекти на певних за певними напрямками. Я дивлюся, Григорій Леонардович, чуєш? 91 людина? Ага. Так і було заплановано? Ні, ну там максимально може бути 100, бо в мене цей, але... Трошки я глянув на цифру і так дар речі потеряв. Але ти рахуєш, що воно ще в Ютубі буде, так що це буде аудиторія дуже велика. От. Тому оце системність – це характеристика чергова, про яку я хотів сказати. І знову ж таки, доктор Стрендж, ви бачите, який говорив, що є мільйон можливостей, які можуть бути, але якщо із тієї однієї можливості, яка приведе до успіху, забрати якийсь один елемент, ну, в його випадку він говорив, якщо я скажу, що буде, то цього не буде. От якщо забрати якийсь елемент, то вже не спрацює. Тому діяльність по власному розвитку, по формуванню своєї особистості, вона має бути системною і вона має бути комплексною. Так, йдемо далі. Золоте правило наступне. Особистістю можна бути лише в суспільстві. Пам'ятаємо слова одного із класиків, про яких сьогодні не можна говорити. Нельзя бути свободним від общества, находясь в обществі. І тому людина, якщо вона формується як особистість, вона має враховувати вимоги суспільства і має бути орієнтована на це суспільство. Якщо хтось говорить, мене не інтересують мнення окружаючих, то зрозуміло, що в даному випадку забезпечити піар неможливо, тому що піар якраз і налаштований на окружаючих. Але враховувати чи не враховувати, реагувати чи не реагувати на те, що відбувається в суспільстві, це вже питання кожного окремо. І тут не буде ніякого одного конкретного правила, як діяти в тій чи іншій ситуації. Потрібно визначатися, наскільки це буде корисним в залежності, знову ж таки, від умов, в яких відбувається дія. Але те, що це потрібно враховувати, це є обов'язковою умовою. Те, що це потрібно вивчати, це є обов'язковою умовою. Те, що потрібно розуміти суспільство, в якому ти знаходишся, це є необхідною умовою. Оскільки піар, public relations, зв'язок з громадськістю, його суть полягає в тому, що ти взаємодієш з цим суспільством. І наступне золоте правило – це завжди впливай на суспільство. Ну, цього героя Марвела ви не всі знаєте, але я його зобразив тому, що саме в своїй пісні Андрій Макаревич, пам'ятаєте, не стоїть прогибатися під змінчивий мір, однажды він прогнеться під нас. І якщо говорити, що потрібно плести за течією, це неправильна постановка питання. Потрібно завжди змінювати оточення, змінювати навколишнє середовище в залежності від того, яким ти хочеш його бачити.
Зазвичай це дуже важко відбувається, зазвичай це майже неможливо, але внутрішній комфорт можливо досягти лише в тому середовищі, яке для тебе є комфортним зовні. А реалізувати себе як особистість можливо тільки тоді, коли ти знаходишся в цьому комфорті. І тому повинен от якраз піар, він не направлений на те, щоб людина, особистість, змогла формувати таке середовище навкруги, яким вона хоче, щоб воно було. І інструментів для цього багато, ми далі будемо про них, говорити. В даному ви бачите, що суспільство, воно виступає, да, як у нас в менеджменті говорять, об'єкт впливу, суб'єкт впливу. Воно з одного боку є суб'єктом впливу, є з іншого боку об'єктом впливу. Тобто людина діє, якби намагається впливати на суспільство, в той же час вона існує в цьому суспільстві, в цьому середовищі. І це середовище визначає логіку його дій. Не враховувати суспільство, враховувати думку суспільства потрібно, знати думку суспільства потрібно обов'язково для того, в тому числі для того, щоб здійснювати на нього вплив за допомогою засобів, піару. Суспільство, воно насправді непросте, суспільство, воно насправді дуже багатогранне, воно широке, має дуже багато значення. Знову ж таки, один із лозунгів минулого, що сім'я – це ячейка общества. Абсолютно правильно. Сім'я – це ячейка общества. І перша зона комфорту, якої повинна досягти людина, орієнтуючись на суспільство, це зона комфорту, яка вона знаходить у своїй родині. Родинна категорія також дуже широка, є батьки, є дружина, чоловік, є діти, і це дійсно та частина, на яку має бути спрямований перший вектор, який по розробці власного піару особистості. Можливо, комусь це здасться дуже цинічним, про які ти речі говориш. Да, піар. Піар – це інструмент формування якогось іміджу. А ти взаємодієш тут з сім'єю. Але, шановні колеги, шановні друзі, батьки, дружина, діти, друзі – це ті також члени суспільства, які очікують від нас певної дії. І якщо ми говоримо, що наша сім'я сприймає нас такими, як ми є, то це не зовсім так. І ми повинні формувати певний набір власних якихось інструментів для того, щоб задовольнити очікування цієї частини суспільства. Ну, знову ж таки, повертаючись до моєї родини, я ж вам говорив, що я буду розказувати сьогодні про себе. Мої батьки, вони, у мене є старший брат, який навчався в аспірантурі. Мій брат не закінчив в аспірантурі, і це був такий певний удар для батьків, тому що вони дуже багато робили для того, щоб він захистив дисертацію. Мій батько – дитя війни, до речі, моєму батькові виповнилося буквально позавчора 85 років. Він все життя пропрацював в науковій установі, це дослідне господарство, да, було, і він все життя хотів захистити дисертацію, але працюючи агрономом, йому на це не вистачало часу. І в нього такий залишився елемент нереалізованості, це дисертація, це якийсь науковий розвиток. От, і от коли склалося там те, що брат не реалізував, те, що там батько не зміг реалізувати, в мене був свого часу вибір, іти чи не йти в аспірантуру. Але оцей мотив, який там я стояв перед вибором або йти в аспірантуру, або шукати щось інше. І одну із завдань, які я для себе поставив на той момент, це якраз було піти в аспірантуру. І я виправдав надії там свого батька, надії в даному випадку своєї сім'ї, своїх батьків. І це та частина суспільства, яка залишилась задоволеною.
І тут декілька позитивних моментів. Перший момент – це те, що я все-таки реалізувався за цим напрямком. Другий момент – я задовольнив очікування першої, певної частини суспільства. Для цієї, а далі вже пішли цинічні речі, але вони працюють на особистість. Так? І вони, їх можна сприймати, не сприймати, але є конкретним. Для суспільства я хороший син своїх батьків, тому що а – я реалізував мрію своїх батьків. Я хороший син, тому що батьки можуть пишатися своїм сином для тому, тим, що він досяг. Тому це такий певний елемент, знаєте, елемент власного розвитку, елемент формування мене, який я пройшов, але от так склавшись, поєднавшись і сімейні відчуття, і практична якась реалізація, то я зміг задовольнити очікування частини суспільства, це моя родина. Те саме стосується і моєї дружини, те саме стосується моєї доньки. Доньці подобається, що її батько керівник, що вона може подорожувати, що він якби я не реалізувався як особистість, якби я не ставив свої конкретні цілі, плани, якби я за рахунок цього не забезпечував благосостояння своєї родини, то чи міг я реалізувати, повністю реалізуватись як особистість? Знаєте, якби я був, ми сьогодні тренінг проводимо, якби я був в аудиторії, де ви всі не перед екраном сидите, я бачу там більшу половину чорних квадратиків, а я міг би задавати вам питання, я б задав вам питання, а може реалізуватися людина як особистість, да? Не забезпечивши добробут своєї родини. І дуже б хотів я почути відповіді на це питання. Тому я так буду трошки зжиматися. Мені Григорій Леонардович сказав, що у мене час 15. От я буду намагатися за час все розказати, а 15 хвилин, щоб ми з вами пообговорювали, і ви дали мені відповідь на це перше питання. Чи може людина реалізуватися як особистість, не реалізувавшись як повноцінно в сім'ї? Важке питання, розумію, але... Ну і нарешті моя дружина. Дружина, ти тут? Казала, що на парі була, але вже слухає. Я закінчила пару і повернулася. Вже я тут. Я все прослухала, але повернулася в той момент, коли весь екран в моїх фотографіях. Ти експлуатуєш мою особистість для свого піару зараз. Ксенія Валеріївна, не заважайте. Знову ж таки, про побудову, про власний піар і про те, як він пов'язаний з частинами суспільства, в тому числі і з родиною. Знаєте, ми часто із дружиною говоримо, у мене дружина перша віце-міс України, це її також похвалю. Але ми з нею почали зустрічатися ще до того, як вона стала першою віце-міс. Це була гарна, дуже симпатична дівчина, яка мені зразу сподобалася. І на сьогоднішній день я досяг якихось успіхів, вона досягла якихось успіхів. І дуже часто ми в розмові говоримо, да, там, чи можливо там, чи любили б ми один одного, як вона говорить, а ти б мене любив, якщо б я не була такою красивою, да? А ти б мене любила, якщо б я не був таким умним. Ну, це все жарти, звичайно, що ми жартуємо, але тут насправді закладені глибокі речі, тому що якщо дві особистості розвиваються поруч і доповнюють один одного, і сприяють тому, щоб той чи інший член сім'ї реалізувався за рахунок того, за рахунок допомоги того, хто знаходиться поруч, за рахунок підтримки і за рахунок розвитку, то це є елементом розвитку особистості. А якщо ми говоримо про особистісний піар, то успіх того члена твоєї сім'ї, він забезпечує і твій власний піар також. Так що, знову ж таки, я говорю дещо речі, можливо, якщо їх аналізувати з точки зору, то вони цинічні, але з точки зору практики вони дійсно такими і є. Наступний елемент, який невід'ємний від особистісного розвитку, це наша робота. Там, де ми проводимо більшу частину, де ми з вами проводимо більшу частину часу. І робота також є, ділиться на дуже багато складових. Це керівництво, це колеги і дуже часто це підлеглі.
І це той елемент суспільства, на який повинен бути спрямований в першу чергу піар особистості. І це там, де діє правило, про яке я вам говорив, що вас можуть не любити, да, але вас повинні поважати. І це те місце, де діють ті елементи, про які я говорив попередньо, зокрема про професіоналізм. Піар для цієї частини суспільства, він буде якраз і визначатися вашим професіоналізмом, як ви це реалізуєте, чи як ви реалізуєте себе, знаходячись на своєму робочому місці. Вас можуть критикувати за якісь дії, вашими діями можуть не сприймати ваші дії. Але від результативності цих дій дуже часто залежить успіх іншої частини суспільства. І тут, в даному випадку, особистісний піар нерозривно пов'язаний із вашою професійною діяльністю. Так би мовити, піарячи, вибачте за такий термін, піарячи місце, де ви працюєте, ви піарите себе, піарячи себе, ви піарите місце, де ви працюєте. От. Дуже часто мені говорять, дуже в тебе на твоїй сторінці дуже багато інформації там про роботу. Навіщо ти скільки всього викладуєш? Але ще такий момент. Знаєте, коли ми тільки йшли на шляху розвитку нашого університету, становлення розробки піар-стратегії, один із керівників університету сказав: «Зачем нам займатися піаром? У нас є студенти, ми їх хорошо научимо, і вони пойдуть і розкажуть, який у нас хороший університет». Зовсім повилкова справа, тому що також влаштована людина, що якщо вона отримує щось хороше, вона про це не говорить, якщо щось погане, вона буде про це говорити. І тому, і говорячи про піар особистості, якщо людина буде знати про вас щось погане, вона це буде говорити і популяризувати, якщо вона знає про вас щось гарне, вона буде це лише сприймати. Також вже влаштований світ. Тому, повертаючись до того, що професійна діяльність нерозривно пов'язана із піар професійний з особистісним піаром. Тут ви повинні вже самі для себе розуміти, наскільки, проводячи, реалізуючи якісь заходи по піару себе, ви будете використовувати в цій роботі свою професійну діяльність. Наприклад, я стараюсь це робити максимально. Але що я хочу вам сказати, що ці фотографії, вони не є постановочними. Ці фотографії – це частинка мого життя. Да? Я отримував премію президента, про яку говорив Григорій Леонардович, точно так же, як і він отримував таку ж саму премію. Не але, для того, Юра, я фотографії не дуже зараз можу показати, але це історія. От, але ж ми це робили не для того, щоб пропіаритись. Ми це робили, роблячи свою справу. І те, що нас держава відзначила, да, це і є уже елемент піара, якого ми досягли, виконуючи свою роботу. І от дивіться, знову ж таки, це єдиний слайд, який у мене був заготовлений, який я встав в цю презентацію. Це показники динаміки розвитку публікацій в нашому університеті. З моменту, коли я прийшов на свою посаду і на сьогоднішній день. І знаєте, можливо, хтось не знає, не буде знати, що хто в університеті проректор з наукової роботи, але коли побачить цей графік, він скаже, що людина сидить на своєму місці і щось робить. І таким чином наша професійна діяльність піарить нас, а ми піаримо свою професійну діяльність. Що б хотілося сказати стосовно піара і стосовно розвитку особистості в плані професійної діяльності? Знову ж таки, ті золоті правила, які я в процесі розвиваючись, які я зрозумів для себе. Перше, це не бійтесь брати відповідальність, якщо ви переконані в тому, що ви робите. Хочу вам сказати, що не бійтесь брати відповідальність, якщо навіть ви не переконані, тому що якщо на вас може лежати відповідальність, її повинен хтось взяти. На жаль, у нас в Україні дуже часто відбувається так, що ми знаємо про свої права, дуже часто їх використовуємо і хочемо використовувати, але ми боїмося брати на це відповідальність.
Знову ж таки, можу навести приклад з власного професійного досвіду. Ви всі знаєте, що зовсім недавно закінчився термін подачі об'яв по захист дисертації. Склалась така ситуація. Маємо аспіранта з Пакистану, в якого нелегалізований диплом. Готова дисертація, закладені і зібрані досліди, все описано, все підготовлено, але посольство до цього часу не легалізувало, ну, не посольство, а міністерство не легалізувало, тому що якісь там подавати чи не подавати об'яву про захист цього аспіранта. Беремо відповідальність на себе, подаємо об'яву і через два дні йому приходить документ про легалізацію. Ми були повністю впевнені, що це все відбудеться, документи легалізують. Але на той момент документа не було. Якби не взяли відповідальність, то людина б могла не захиститися, і це б ударило по іміджу університету, оскільки гроші він заплатив, він пронавчався і так далі. І наступне золоте правило, яке дуже часто, яке мені подобається, яке я дуже часто використовую, раджу і всім використовувати, особливо студентам, ви хвилюєтесь, а хіба це допомагає? Коли говорять, ми переживаємо, ми боїмося щось зробити, а що буде, і за цього не роблять, то це не зовсім правильний підхід. Будь-якій ситуації потрібно підходити до справи виважено і потрібно бути уравновішеним, да, використаю таке російське слово, бути уравновішеним, коли дійсно несеш відповідальності, коли щось робиш. І третя частина суспільства – це суспільство в широкому розумінні, це ті, з ким би безпосередньо не пов'язані, але хто за нами спостерігає. Це наші підписники, яких дуже багато у Фейсбуці. Це ті люди, які кожного дня ходять поруч. Це ті люди, які їздять з вами в транспорті, і які з вами мають контакт опосередковано. Але це не значить, що ці люди не звертають на вас уваги. Це не значить, що ці люди за вами не слідкують. Це не значить, що ці люди що на цих людей не повинно розповсюджитись ваш вплив і ваш піар як особистості. Можливо, ви когось не знаєте, але для цієї людини ви також особисті. І так, тепер переходимо безпосередньо до тих інструментів піару особистості, без яких не могло б бути особистості, але які б не могли бути реалізованими, які б особистості не було. Перше – це публічні виступи. Я хочу сказати, що людина, яка прагне реалізуватися як особистість, яка хоче бути особистістю, яка прагне забезпечити власний піар, ця людина ніколи не повинна боятися публічних виступів. Я хочу вам сказати, що я знаю окремих навіть докторів наук, які ніколи не виступали на наукових конференціях. У них є тези, доповіді, матеріали, публікації, але вони завжди боялися говорити вживу зі сцени, чи перед ноутбуком, чи ще якось. Вони завжди боялися. І я хочу вам сказати, що цих людей і на сьогоднішній день ніхто не вважає справжніми професорами. Я рекомендую вам використовувати завжди можливість публічного виступу, коли така можливість є. Якщо ви їдете на конференцію, це стосується там аспірантів, викладачів, і у вас є можливість, вибір виступати чи не виступати, потрібно завжди виступати. Якщо ви берете участь в обговоренні і у вас є варіанти промовчати чи не промовчати, ви завжди повинні виступити в цьому обговоренні. І тут елементів декілька, які будуть корисними. По-перше, люди зрозуміють, що ви вмієте говорити. По-друге, люди зрозуміють, що ви розумієте те, про що ви говорите. По-третє, якщо ви не праві, люди зможуть вам це сказати, і ви зможете довести власну думку. І це насправді є дуже важливим.
На жаль, дуже часто сьогодні, ми от говорили колись з Григорієм Леонардовичем, це вже трошки заходячи у бік науки, що конференції втратили ту ізюмінку, родзинку справжніх виступів. Сьогодні з'явилося скільки конференцій, що тобі просто прийшлють додому матеріали, те, що ти написано, але сутність конференції, вона полягає якраз в тому, що ти можеш висловитися і можеш навчитися висловлюватися, опанувати, вести дискусію і так далі. І саме із вашого публічного виступу можуть зрозуміти, наскільки ти розумна, нерозумна людина, а розум – це ж також є ознака особистості. Далі. Соціальні мережі. Соціальні мережі – це на сьогоднішній день основний інструмент доведення інформації до більшої частини суспільства, до великої частини суспільства. Мені часто задають питання – навіщо ти все викладуєш, все своє життя викладуєш в соціальні мережі? Я зараз, Григорій Іванович, можна я зараз покажу? У мене ще там час є? Ні, то ж ніхто тебе не виганяє, Юрій Іванович. Я хотів показати свою сторіночку в Фейсбуці. Якщо ще... І на цій сторіночці ви можете побачити все, про що я вам сьогодні говорив, про ті складові, які забезпечують мій піар як особистості. Ну, от бачите, це моє... Ні, Юра, нічого не видно твоєї сторінки, ти далі презентацію. Треба презентацію закрити, а тоді відкрити це. Ага. Так. Не видно? Ні. Там, де демонстрація екрану. Так, зараз, почекай. То що, так. Зараз, одну секундочку. О, видно? Видно вже. От те, про що я сьогодні говорив, да, всі ті складові. І моє особисте життя, і моя професійна діяльність. До речі, у нас ми навчаємо собак проводити, вести тестування на коронавірус. І мої батьки, да, там. І знову ж таки, там діяльність, громадська діяльність як голови Ради молодих вчених при обласній ЄДА. І навіть ось тренінги чи лекції, які я проводжу в Західноукраїнському національному університеті, все це можна побачити з моєї сторіночки. І тут є 5 тисяч підписників, 5 тисяч друзів, і там близько 2 тисяч підписників. І коли я окрему інформацію викладую, то її можуть поширювати, розповсюджити. І на сьогоднішній день те професійне середовище, в якому я спілкуюся, за допомогою соціальної мережі може бачити, чим я займаюся. Да? Я можу провести свій піар за допомогою цієї своєї особистої сторіночки. І тепер переходжу до цього ключового моменту, про який можна було, який об'єднує все те, про що я сьогодні говорив. Мені задають питання, навіщо ти все своє життя викладуєш в соціальну мережу? Навіщо ти все поширюєш? На що я відповідаю? Я викладаю в мережу те, що вам потрібно бачити. Ніхто не знає, що відбувається насправді, але картинка, яка формується в соціальній мережі, вона формує той костюм айронмена, залізної людини, який був на попередніх слайдах. І вона формує, ця картинка, це є те сприйняття, яке бачать оточуючі. Але, знову ж таки, ще одна соль, про яку потрібно говорити – якщо хтось подумає, що ця картинка, яку ви бачите в соціальних мережах, дуже відрізняється від того, що є насправді, то ви помиляєтесь. Тут дійсно відображене більша частина мого життя. Якщо хтось подумає, що можна бути однією особистістю в житті, а іншим показувати через засоби піари, що ти не такий,
то дуже швидко суспільство розкусить те, як є насправді. Так, і повертаючись до презентації, повертаючись до презентації, наступне золоте правило, про яке вам тільки що говорив, що люди бачать те, що ви їм хочете показати. Але одним із елементів соціальних мереж є хейтери, і елементом вашої успішності є хейтери. Іншими словами, заздрізники, ті, хто не сприймає те, що у вас відбувається, ті, хто кого ви якимось чином образили. Я знову ж таки от зобразив Ванду і Таноса. Мені дуже подобається цей бій між ними, коли Ванда говорить: «Ти забрав у мене найдорожче, що у мене було», на що і Танос відповідає: «Я знать не знаю, хто ти така». От іноді ти живеш, знати не знає, а рядом живе людина, яка тобі заздрить, яка тебе ненавидить, яка там інші негативні емоції до тебе відчуває, а ти навіть не знаєш про її існування. От, і це такі люди невід'ємний елемент розвитку особистості. Тому тут правило для мене, золоте правило, просто не звертати увагу на таких людей. Якщо ви будете розвиватися, якщо ви будете йти до успіху, у вас таким людей буде ставати як більше і більше. І знову ж таки, наявність таких людей – це є показник того, що а, ви особистість, Б, ви успішна особистість, і тому я вам говорив, да, там про критерії, за якими можна оцінювати. От якраз це і є критерієм того, що ви все робите, правильно. І останній елемент піара, про який би я хотів сказати, який потрібен для особистості, це громадська активність. На сьогоднішній день, ну, говорячи про те, що людина розвивається, да, в професійному плані, людина не може бути не розвиватися в громадському секторі. Навіть якщо ми говоримо про розвиток маркетингу, да, є які концепції маркетингу, на сьогоднішній день концепція соціально-етичного маркетингу. Це те, що підприємство робить для свого споживача, а те, що підприємство робить для суспільства в цілому. Точно так же і громадська активність. Те, що робить людина в своєму професійному плані, і те, що людина робить для розвитку суспільства не за гроші, як це відбувається на професійній діяльності, не за любов, як це відбувається в сімейному житті, а просто так, віддаючи себе для суспільства, тому що людина хоче, щоб вона функціонувала, щоб оточення, де вона існує, середовище, в якому вона існує, щоб воно було кращим. Тому це такий невід'ємний елемент, знову ж таки, піара, який потрібно використовувати для того, щоб бути успішним. От така невеличка автобіографічна лекція, Григорій Леонардович. Я з задоволенням послухаю критику, послухаю. Зараз відключу. Так, все. О, все. Послухаю запитання. Я ще раз вам, колеги, повторю, що я відобразив власне бачення розвитку особистості на власному прикладі і власне бачення того, яким чином має відбуватися піар. Якщо хтось не згоден, я з задоволенням вислухаю. Якщо хтось хоче щось доповнити, хтось щось не зрозумів, я відповім на ваші питання. Дякую, Юрій Іванович. До речі, хочу сказати, що до нас приєдналися представники вже традиційно
Таврійського державного агротехнологічного університету імені Моторного з міста Мелітополя Запорізької області. Так що у нас сьогодні дійсно всеукраїнська зустріч, яка об'єднала представників різних регіонів. Шановні студенти, будь ласка, включайте картинки, бо, як сказав сьогодні Юрій Іванович, дивитися на чорні екранчики надзвичайно важко. Хочеться бачити ваші очі. Будь ласка, під'єднуйтеся. І зараз, я думаю, що ми з Юрієм Івановичем поспілкуємося, і ви задасте йому свої питання і дасте відповідь на це питання, яке він задав вам. Юрій Іванович, поки студенти наші думають, зразу в мене до вас є таке питання. Скажіть, будь ласка, а яка роль Тернопільського національного економічного університету, а тепер Західноукраїнського національного університету в твоєму особистому професійному зростанні? Дякую за це чудове питання, Григорію Ленардовичу. Перше, я сьогодні говорив там про роботу, говорив про сім'ю, але не зупинився на такому, знову ж таки, важливому елементі суспільства, як друзі. І головна заслуга Тернопільського економічного університету за те, що на сьогоднішній день я маю справжніх друзів, які, от, знаєте, якби писали енциклопедію, було написано там визначення «друг», то фотографію можна було б зображувати цих людей, з якими мене звів Тернопіль. І їх насправді їх багато, і один із них модератор сьогоднішньої зустрічі. Це перше. Друге, що це в особистому. Друге, що стосується професійного зростання, я вже сказав. Перша моя публічна доповідь як науковця, тоді ще аспіранта, була на науковій конференції саме в ТАНГ. І, шановні колеги, 22 питання задали тоді. Мені, молодому аспіранту-першокурснику, задали тоді 22 питання. Але я вдячний, що тоді були ці питання тоді були, що я міг на них відповісти. І ще хочу вам сказати, був тоді, це знову ж повертаючись до піара. У нас є жорстка конкуренція з Сумським державним університетом, який, ви знаєте, сьогодні займає лідируючу позицію. Але я пам'ятаю ті нагородження переможців, коли в секції номер 2 перше місце здобув я, в секції номер 3 здобув перше місце Юрій Петрушенко Сумського державного університету. І елемент, знову ж таки, піара – те, що ми показали, що Сумський національний аграрний університет і викладачі, які в ньому працюють, вони не відрізняються нічим від викладачів сусіднього університету. Тому мій опонент Петро Пуцентейло по докторській дисертації з Тернопільського економічного університету. Якщо мене сьогодні запитати, який університет є улюбленим після рідного сна, я, не задумуючись, відповім, що це ТНЕУ, сьогодні ЗНУ. ЗУНУ. ЗУНУ, да, Західноукраїнський національний університет. Дякую, Юрій Іванович, дякую за добрі слова. І це дійсно тому, що в стінах нашого університету ми були свідками становлення Юрія як особистості, як професіонала, як лідера, якого знають в Україні, і не лише в Україні, а в зарубіжних країнах. Будь ласка, шановні наші студенти. Тут є питання в чаті, Ольга Дяків задає питання мені, хто із сучасних особистостей є для вас прикладом лідера, якими якостями він володіє, наведіть приклади. Знаєте, питання досить таке важке, але якщо брати політику, якщо аналізувати політику, на сьогоднішній день я вважаю, що в політиці глобальній є лише один справжній лідер, це лідер Канади, це прем'єр-міністр Канади Трюдо. І я можу пояснити, якими якостями українські, не канадські, а українські мене цікавить. От в Україні хто для вас є лідером? В Україні, от все ж таки серед сучасних людей, от які з вами працюють, працювали, навчалися, можливо, от хто для вас є лідером? Мене тільки цікавить Україна, мене світ не цікавить. Я зрозумів, просто в цьому не було в питанні цього. Тоді питання ще складнішим стає, тому що, знаєте,
тих характеристик, про які я от говорив, да, що одна із для мене важливіших – це те, наскільки людина готова брати на себе відповідальність. І на сьогоднішній день таких дуже мало. Наприклад, наші президенти, чи вони, коли приходять до влади, починають лаяти попередників, говорити, що їм заважає хтось. Ну, ніхто не відрізняється цією такою так, рисою, да, як, але дуже поряд зі мною працює багато професіоналів, з яких я беру приклад і в моїй професійній діяльності. Да, там, і це можна говорити і про, наприклад, про Григорія. Він завжди був для мене прикладом. І то тим показником тоді ми ще були молодими вченими. Я був аспірантом. Він був головою ради молодих вчених університету. І коли я бачив той захід, який організовується в Тернопільському, це перша конференція була такого рівня, яка проіснувала на той 10 років, і з кожним роком ставала все краще і краще. Да? Це приклад для наслідування, і той, хто реалізував себе як лідер, це ректор нашого університету, який працює для його розвитку. Це дуже багато людей такого рівня моїх колег, і дуже мало, та взагалі немає на рівні політиків, мабуть. Дякую. Але знову ж... Дякую. Я так, знаєте, трошечки ще не почула, що ви привели такий яскравий приклад лідерства, наприклад, свого ректора чи тих людей, про яких ви говорите. От наведіть яскравий приклад, що вони як лідери зробили, чим вони можуть служити прикладом для інших? Григорій Леонардович. Можна я про тебе буду говорити, як про приклад справжнього лідера? Звичайно, можна, це ж піар, але ми не домовлялися. Хорошо, тоді це буде. Це буде міжособистісний піар. Да. Михайло Михайлович, а Ольгу Петрівну відправимо на стажування в Сумський національний аграрний університет. Ну, але ж, Юрій Іванович, сумська земля породила президента України. Ми його породили, ви його вивчили, так що ми... А Михайло Михайлович в одній кімнаті жили, а так? А він нас зрадив. Ні, ну, так, не можна сказати. Знову ж таки, я не хочу перекладати це в площину, перевести це в площину політичну. От ви мене трошки перебили, да, коли я говорив про Трюдо і пояснював, чому він для мене став прикладом лідера. Пам'ятаєте ту ситуацію з літаком, збитим в Ірані, коли на борту були громадяни Канади і інших країн? І коли вперше була озвучена інформація про те, що це дійсно збитий літак, і озвучив це Трюдо. І я навіть не допускаю думки, що Канада могла дізнатися першою про те, отримати плівки про те, що збили цей літак, першою від Сполучених Штатів Америки чи від інших країн, да, там від Франції чи Великобританії, громадяни яких також знаходилися на борту цього літака. Але єдина людина, яка виступила публічно і заявила, що це було вбивство, що це було спрямоване, це був тоді прем'єр-міністр Канади. І він не побоявся відповідальності перед світовим суспільством, тому що він ніс відповідальність за свій народ. От я про це говорив, про це я хотів сказати. Оце приклад того справжнього лідерства, коли людина, навіть зважуючи плюси-мінуси, які він може отримати, да, там мінуси в глобальній політиці, але плюси, виходячи з своєї відповідальності за людей, для яких він перед якими він несе цю відповідальність, він вибрав саме свій народ. Оце такий приклад. Дякую. Будь ласка, ще питання до Юрія Івановича. Дозвольте запитання. Можна? Будь ласка, Зоряна Михайлівна. Пан Юрій, до вас два питання маю. Скажіть, будь ласка, чи була у вашому житті книга, яка сильно вплинула на вас, як на особистість? Це перше питання. І друге, пов'язано з 2020-2021 роком. Яким був для вас цей рік? І яку подію в цьому році ви вважаєте для себе найважливішою? Дякую.
Стосовно книги, я зараз буду говорити страшні речі, але була книга, яку я прочитав, і у якій дуже багато було питань, описаних саме, знаєте, із розвитком особистості, розвитком лідера в тих умовах, в яких працювали люди. Ця книга називалась «Вічний зов», можливо, пам'ятаєте, була така книга, да, і фільм такий був. Да, ця книга була про радянські часи, про ту середовище, але ті ситуації, в яких знаходилися люди, як гартувався їх характер, як в тій чи іншій ситуації поступала та чи інша людина, хтось міг зрадити, хтось міг померти, але не зрадити. Тому це я прочитав цю книгу десь років, я не знаю, мабуть, 12-13, прочитав усі 4 частини цієї книги. То враження дійсно було для мене від цієї книги дуже велике. От була книга в моєму житті, яку я читав. Я взагалі не люблю читати оці книги. Знаєте, учебники там як добитися, як заводити друзів, там і ще от ці. Ті модні, так? Да, ці модні книги. Я взагалі не люблю таке явище, от слово тренінг. Знаєте, ми в університеті навчаємо людей, але а коли приходимо системно, да, там пояснюємо якесь явище. Перша лекція, друга, п'ята, 15-та, підводимо до самостійної роботи, проводимо практичні заняття. Знаходиться який експерт, зовсім не з цього середовища, молотобоєць, який готовий взятись за любу лекцію, вихватує якийсь один елемент із цього напрямку і починає туди долбити і розказувати, як воно правильно має відбуватися. І коли от говориш студентам, студент каже, та, я от був на тренінгі, там все так розказав. А що ж тобі розказав? Ну, мені розказали от то-то. Так, а ми ж в лекціях тобі це саме розказували, на практичних заняттях розбирали. Що, не говорили цього? Говорили. От, тому це і книги про модні речі, да, я не зовсім люблю такі книги читати, там, як заводити друзів. Но була книга, яка мені дуже сподобалась, книга Співаковського, хочеш добитися успіха, нарушай правила. Така, знову ж таки, неоднозначна книга, в якій описано, що людина має завжди йти на ризик, бути певним чином авантюристом для того, щоб досягти успіху. Це також книга, яка... Але книг багато, я дуже любив читати. Я ж вам говорив, що я із села маленького, і це 90-ті роки, які в нас були. Інтернету не було, було розвиток. Бібліотека. Все перечитав, що було в тій бібліотеці. І що стосується 20-го року, дійсно, 20-й рік був дуже складним для всіх. Але, знаєте, такі, я зараз не скажу про якісь досягнення великі цього року, які, але я хочу сказати про втрати. Найбільша втрата, яка була для мене, це втрата можливості подорожувати. Для когось там достаток, да, для когось машини, для когось гроші, для когось накопичення багатства, для когось будинки велика цінність, для нашої родини велика цінність подорожувати. І оцю найбільшу цінність ми втратили в цьому минулому році в зв'язку з пандемією. Так що це така моя відповідь, пані Зоряно. Дякую. Дякую, Юрій Іванович. Будь ласка, колеги, шановні студенти, будьте активніші. Не бійтеся. Сьогодні що Юра говорив? Що Юрій Іванович говорив? Що не бійтеся публічних виступів, не бійтеся задати питання. До речі, мистецтво задати питання – це дуже велике мистецтво. Бачу, Оленка, яким підняла руку. Будь ласка, Оленка. Скажіть, будь ласка, чому саме… Оленочка, а чому ви без камери? Ладно, я зараз вимкну камеру. Ні, ви озвучуєте, а потім будете вмикати. О, ну зовсім інший вигляд. Доброго дня. У мене є до вас одне таке питання. Чому для презентації ви взяли Marvel саме месників? О, я можу відповісти на це питання. Я дуже люблю марвеловські комікси і дуже люблю фільми, які на цих коміксах були поставлені. Чому? Тому що, з одного боку, там все настільки фантастично,
А насправді все дуже просто вирішується. І коли я приходжу з роботи, да, там, коли ти вирішував питання фінансування 10 мільйонів, коли ти вирішував питання ще там якісь складні робочі, ти приходиш, лягаєш на диван, і тобі дружина говорить, а давай подивимося якусь мелодраму. І ти думаєш, що тобі ще прийдеться напружувати мозок і там осмислювати, співпереживати з цими всіми героями, то коли ти включаєш марвеловські фільми, ти насолоджуєшся, ти знаєш, що все рівно все закінчиться добре, все рівно добро переможе зло, все рівно все буде хорошо. Так що я дуже люблю ці фільми, вони мене розслабляють. Мабуть, це таке, те, що розслабляє мене найбільше, це перегляд фільмів на зразок Марвела чи на зразок, там, я не знаю, трансформерів. От. Тому... Юрій Іванович, ще не повіриш, пишу я до Ксені. Кажу, Ксені, а що Злата дивиться? Злата – це дочка Юрія Івановича, бо не бачу жодного героя з мультиків Злати. Ні, вона мене в цьому всьому підтримує, вона ходить зі мною в кінотеатри, так що ми любимо. І вона говорить, що для неї папа, ти мій железний чоловік. Так, будь ласка, шановні друзі, студенти, приєднуйтеся, будь ласка. Так, Олександра Федорівна, ти Олександру пам'ятаєш, правда? Звичайно, звичайно, вона була у нас на секції на другій завжди секретарем. Так, власне, це ж власне. І я хотіла би подякувати вам, пане Юрію, за те, що ви сьогодні дозволили мені відчути цей смак родзинки минулих конференцій, пригадавши певні моменти. А по-друге, що я хочу подякувати, це справді ви говорили сьогодні просто про складні, дуже складні і важливі речі. Можливо, складніші, ніж навіть принцип роботи синхрофазотрона. Мені імпонує, бо сьогодні, буквально вчора я студентами в рамках дисципліни управління змінами, коли говорила про індивідуальні зміни, коли говорила про персональний бренд, певні аспекти ці зачіпали, і бачу сьогодні аудиторія, ті самі студенти сьогодні приєдналися, і ті речі, на які ви закцентували увагу, для них є важливі, я думаю, закарбуються. А моє коротке питання до вас наступне. Хоча ви справді дуже лаконічно розказали про такі важливі складні речі, все ж таки дозвольте попросити вас узагальнити. Так що є кредом вашого життя, якщо можна в одному реченні? Це дуже важко і в той же час дуже просто. У мене на моїй сторіночці в Фейсбуці стоїть фраза, яку говорив керівник Дубая, Дубайського Емірата, який вивів страну із кризи. І він говорив, що життя скоротечна, а мечти безгранічні. Тому потрібно намагатися в цьому житті встигнути досягти всього. От таке моє життєве кредо. Дякую. Будь ласка, шановні студенти. У мене питання, якщо можна. Скажіть, будь ласка, Юрій Іванович, от ви дуже багато акценту уділяєте сім'ї, так, в успішності лідера. А от скажіть, будь ласка, от як тим людям, які взагалі, наприклад, не сторонники сім'ї, або ті люди, які, сучасні, які рахують, що інститут браку – це взагалі минуле. Втілити в них впевненість бути настоящим лідером. Дивіться, відповідь на це питання є. Я говорив вже знову ж таки на власному прикладі. І я говорив про ті елементи системи формування особистості, які були для мене. Але ж ми знаємо, що в математиці можна брати, коли ми робимо рівняння, певні
певні критерії видалити і побудувати систему без врахування цього критерію. Тобто ті елементи, мова йде про гармонійність людини і тих складових її власного суспільства, в якому вона функціонує. І якщо у неї цього немає, то і якщо вона притримується цього, то вона просто викидає цей критерій. Але я насправді така моя відповідь. Тобто ви не рахуєте, що з людини не виходить лідер, якщо він не має сім'ю, в якій він зміг там успішно там демонструвати які там досягнення сімейні в суспільстві? Тут дуже важко про це говорити. Я, знаєте, такий певний консерватор в цьому напрямку, ну, взагалі консерватор по життю. Для мене інститут сім'ї є дуже важливим. І сім'ї в цілому розумінні, да, там, от я ж говорив сьогодні про родину, батьки, діти, дружина, чоловік. Ну, і це, до речі, правда, тому що я Юру знаю дуже багато років. І, до речі, Ксенія є дуже хороший мотиватор кар'єрного зростання Юри. І це дуже добре. Тому, якщо говорити про те, що да, там людина не хоче сім'ї, і якщо це дійсно так, то мабуть це діє те правило, про яке я сказав. Але я хочу ще згадати ситуацію з Камерон Діас. Камерон Діас очолювала свого часу рух жінок, які не хочуть дітей. От вона була іконою для всіх цих жінок, але коли вона народила, до неї сказали, що ну як ти ж була нашим, ми йшли за тобою. Вона сказала, якби ви знали всю радість материнства, ви б мене зрозуміли. Тому якщо хтось дійсно в цьому переконаний, що він не хоче сім'ї, то працює по тому правилу, яке я сказав. А якщо хтось хоче сім'ї, а прикривається тим, що він не хоче, то все-таки цей елемент системи особистості потрібно налагоджувати. Дякую, Юрій Іванович. Вибачте, якщо я когось, можливо, образив своєю відповіддю, але я намагаюсь бути відвертим. Зараз пані Світлана, бачу, підняла руку, але пані Світлана, вашу руку практично не видно, така жовтенька на зеленому фоні, але в чаті є питання від нашого студента Віктора Іванюка. Віктор, а чого ви самі питання не задаєте? Що для вас є щастя? Віктор, покажіться. До речі, Віктор Іванюк, студент нашого першого курсу освітньої програми «Публічне управління та адміністрування», веде свій блог в Фейсбуку і дуже цікаво пише вірші, і цікаві його надзвичайно є афоризми. Вікторе, чуєте нас? Десь, певно, не чує. Добре, що для вас є щастя, Юрій? Таке, знаєте, філософське питання, можна відповідати, що взагалі для мене щастя, і тут важко, що взагалі таке щастя, тут важко відповісти. А якщо говорити про мене, то я дуже часто ловлю себе на думці, що я насправді щаслива людина. У мене є робота. Це щоб не говорити перше про сім'ю, да? У мене є робота, на яку я хожу з задоволенням. Да? У мене є сім'я і є мої батьки поруч зі мною, у мене є чудова донька, у мене є дружина, у мене є чудовий начальник, який є, не дивлячись на те, що він там, да, там, що він ректор, підтримує всі ініціативи, ніхто не глуше моїх ініціатив. Я мав можливість подорожувати і отримувати задоволення від цього. Тобто у мене є власна квартира, все, що мені потрібно, у мене все є, і от я відчуваю себе щасливою людиною. От, знаєте, як говорять, багатий не той, кому, в кого багато, а багатий той, хто вистачає. Так от, мені вистачає того щастя, я ціную те щастя, яке в мене є. От така от моя відповідь. Дякую. Будь ласка, пані. Я не просто так поставив те запитання, просто я дуже багато людей опитую і ставлю те запитання, що для них є щастя, і всі мають різні відповіді. Дуже було приємно почути вашу відповідь. Дякую. Дякую вам, пане Вікторе. Дякую, Вікторе. Будь ласка, пані Світлана.
Доброго дня, пане Юрію. Пані Світлана, вітаю. Чи вже зацвіли черешні, кажіть? Та ні, сьогодні сніг був, на жаль. 22 березня сніг в Мелітополі. То рідкість дуже велика і холод. Я рада вас знову ж таки бути присутньою на такій конференції молодих от таких і вчених, і такі люди долучаються, яких приємно чути і щось брати для себе нового. Ви знаєте, в моєму житті людяність і інститут сім'ї на першому місці. Мені приємно, що я в своєму житті знайомлюся з такими людьми. Пане Юрію, я хочу, ну якось, знаєте, так було душа, ну ми тут слухаємо, так цікаво. Вважаю, що якщо людина поважає свою сім'ю, то вона і в загальній своїй роботі, в кар'єрі і в прийнятті рішень, де ви багато чого вирішуєте, буде людяно ставитись до інших і, ви знаєте, якось щиро, мені здається, через себе перепускати ці всі прийняті рішення, і вони будуть на благо людям, не просто так, коли, ну це моє таке бачення, коли інститут сім'ї на першому місці. І переживаю, а ви читаєте лекції для своїх студентів, щоб вони також відчули цю, знаєте, щирість, любов, повагу, правду, таку, яка є у вас і як вона у вас живе. Дякую. Стосовно студентів, на жаль, на сьогоднішній день я читаю дуже мало лекцій. Основна робота в мене все-таки адміністративна. У мене лише одна група аспірантів, в яких я читаю предмет, який називається «Комунікації в науковому середовищі». Він безпосередньо пов'язаний із тим, про що я сьогодні говорив. Я вчу людей комунікувати. Що стосується... Що стосується того, що ви говорите про доброту в прийнятті управлінських рішень, дуже багато змін, які відбуваються в нашому університеті, вони були ініційовані мною. І дуже багато змін, вони були насправді жорсткими. Ми ставили умови викладачам, вписували ці умови в контракти. І, знаєте, збоку може здаватися, що придумуються якісь речі для того, щоб загнати викладача у певні лищата. Але в мене був один випадок. Ми не підписали контракт одному завідувачу кафедри, тому що він не виконав контрактні умови. Це було дві статті, він мав опублікувати в наукометричних базах даних. Цей викладач за очі, да, там говорив, що саме Данько зняв його з завідувача кафедри. Його син навчався в аспірантурі, і син пронавчався 4 роки в аспірантурі, не розуміючи нової системи, він не вийшов на захист дисертації. Я зустрівся з батьком і сказав, ну якщо вам там не стидно за те, що от ви не виконали свої, то вам має бути стидно за те, що ваш син не захиститься при всьому тому, що ви були завідувачем кафедри. Довго ми не могли знайти порозуміння, але через буквально півроку цей завідувач кафедри, його син виходить на захист, він виконав всі контрактні вимоги, а вони прийшли до мене, подякували і попросили, щоб я взяв доньку, щоб я взяв дружину цього сина в аспірантуру і щоб керував її дисертацією. Дуже часто рішення, які ми приймаємо, будучи керівниками, вони є жорсткими, але ці рішення вони направлені на користь, яку отримають люди в подальшому. Да, не виконали контрактні умови за рахунок того, що вони жорсткі. Когось ми навіть звільнили. Але завдяки тому, що виконали більшість контрактні умови, університет підвищився в рейтингу, ми змогли набрати більше студентів, чи ми змогли отримати додаткові 12 мільйонів фінансування в минулому році і поміняти, наприклад, гуртожитку «Всі вікна». Тому бути керівником насправді важко, приймати рішення дуже важко, і нести відповідальність дуже важко. Тому це така моя відповідь. Дякую, Юра. Будь ласка, колеги, чи ще є питання до нашого шановного Юрія Івановича?
Будь ласка, ще. Всі вже зморені, Григорій. Я думаю так, що ми сьогодні дуже швидко пролетів час. Я від імені всіх нас хочу подякувати Юрію Івановичу Даньку, проректору з наукової роботи, доктору економічних наук, професору і нашому щирому другу за те, що він сьогодні знайшов час і поділився секретами становлення себе як особистості. Я думаю, для всіх нас ці секрети стануть корисними. І дякую, Юрій. Михайло Михайлович, може щось хочете ще, будь ласка. Я приєднуюсь до подяки Юрію Івановичу за таку плідну, цікаву, багатовекторну розмову. От, я думаю, хто сьогодні чув цю розмову, то десь зробить якісь певні висновки для себе і щось почерпне для себе на майбутнє. Юрій Іванович, від імені кафедри, від себе особисто, в першу чергу подяка. І вам здоров'я, бережіть себе. Ви потрібні сім'ї, родині і Україні. Дякую. І запрошуємо вас до спільних наших заходів. Ми 30-го числа проводимо великий круглий стіл, пов'язаний з публічним управлінням та адмініструванням за результатами децентралізації, створення об'єднаних територіальних громад і так далі. Будь ласка, заходьте, це буде в режимі онлайн. Ми будемо раді вас почути, ваших науковців і науковців з інших закладів освіти, які зараз присутні. Тут Ганна Яківна теж була зареєстрована, знаю, що зараз ще є. І пані Світлана Плотніченко з Мелітополя. Ми вас всіх запрошуємо до всіх наших публічних заходів, які ми проводимо онлайн-режимі. Звісно, настане час, і ми колись зустрінемося, як кажуть, в очному режимі. І запрошуємо вас на 30 число на наш круглий стіл з обговорення всіх проблем на сьогоднішньої ситуації, результатів і вдосконалення публічного управління, адміністрування в системі органів місцевого самоврядування. Всім дякую, Юрій Іванович, вам дякую. Особисто дякую, дякую за гарну, добру розмову і повчальну, до речі. Дякую. Шановні колеги, сьогодні ми продовжуємо роботу другого циклу школи лідерів ефективного управління Західноукраїнського національного університету. І в квітні місяці вже чекаємо вас на зустрічі з одним з керівників кадрової служби україно-німецького спільного підприємства «Себорнеце», яка поділиться секретами управління персоналом. Чекайте на наші анонси в соціальних мережах і на сайті університету. А сьогоднішній нашу зустріч ви можете подивитися на YouTube-каналі Західноукраїнського національного університету. Я думаю, вже завтра можна буде подивитися. І Юрій Іванович, я думаю, ви також розмістите нашу зустріч на сайті свого університету. Дуже дякуємо всім за роботу в рамках школи лідерів ефективного управління. І всім до побачення. До побачення, друзі. Дякую. До побачення. Дякую. До побачення.